Алексей Шумиленко, он же Шульц. Он создатель КПИ ТВ, создатель медиалабы в КПДЮ, Киевский палац детей и юнацтва, а также учитель в школе, где он рассказывает основы медиаграмотности. Именно в своем опыте прямо сейчас, или не прямо сейчас, или чуть позже, Леша расскажет. Пока Леша готовится, я напомню, что хоть осталось два спикера, мы все еще читаем ваши вопросы, мы все еще готовы задавать их спикерам, какими бы странными или глупыми они не были. Как говорится, лучше задать глупый вопрос, чем сделать глупую ошибку. Так что задавайте вопросы, пишите, мы их озвучим. Теперь Леша. До школи ми ще дійдемо, і з школи ми почнемо, і школою ми закінчимо сьогоднішній спіч. Дякую, Ваня, дуже багато свіжих моментів в пам'яті, і я трошки побудую свою промову з тим, щоб ви трошки відпочили від такої великої кількості важливої інформації. Просто розкажу історію, яка може на прикладі однієї людини та одного легендарного проєкту надихне вас на щось, або ви якісь паралелі, або висновки для себе зробите самостійно. Тож, школа, я хочу почати. Я дуже сподіваюся, що зараз це дивляться багато абітурієнтів, які тільки що закінчили школу або будуть закінчувати школу через рік, через два роки. Вони думають, вони планують, вони якось фантазують, намагаються передбачити, що з ними буде в майбутньому, ким вони там будуть. Далі. Моя школа, я вже дуже старенький дід, моя школа була в 90-х в Запоріжжі, і це виглядало, знову ж таки, вибачте за бумерський мем, як ось така картинка, коли риба вчить птаха на прикладі досвіду інших тварин. І це були такі, ну, трошки залишки радянської школи, яка ще не встигла перебудуватися, та вона і зараз не дуже встигла перебудуватися, але про це трошки пізніше. І ми вчили дуже-дуже багато фактів, дуже багато інформації, яка мала дуже-дуже мало зв'язку з реальним життям. Я тоді мріяв бути вчителем, і така мотивація, бувають люди з такою мотивацією, мені завжди хотілося зробити щось краще, мабуть, це від батька-інженера, який паяв, але все своє життя я намагаюсь покращити те місце. Ну, я як собі в голові уявляю, не революціонер, а еволюціонер, і хочу покращити саме те місце, де я знаходжусь саме зараз. В школі я дуже мріяв бути хіміком, бо вважав, що хімія саме та наука, яка може покращити життя людства, це медицина, косметологія, дуже багато всього. І насамперед органічна хімія – це дуже крута історія, актуальна завжди і зараз і була. І органіка була моєю любов'ю, тому я вступив до КПІ на органіку. І в лабораторії провів перший рік свого життя, закоханий в органічну хімію, саме як в творчу дисципліну, коли ти можеш взяти дві молекули, з'єднати дві молекули, там щось якось їх в центрифугі покрутити, покраш тестити, і воно щось інше виходить, і ти не завжди. Наступний слайд. Можеш зрозуміти, що то саме в тебе вийде, і кафедра органіки на хімтеху була дуже крутою, але на першому курсі з нас затребували зовсім інші дисципліни, і всі хлопці, які дуже хотіли стати талановитими органіками, вимушені були вчити неорганічну хімію. Ну, особисто я так склалося не любив, і через те вийшло так, що мене із самої лакшері елітної наукової кафедри органічної хімії спихнули до самої, ну, такої легкої шарової кафедри, де мені було, ну, зовсім не цікаво. І так я зрозумів, що хіміком я, мабуть, не буду. І я дуже дякую КПІ за те, що він дав мені зрозуміти цю просту істину, що я зараз не сиджу в лабораторії, бо я просто б не всидів, я б щось зарвав. Щось би було не так. Дякую КПІ. Я взагалі буду дуже багато хвалити і дякувати КПІ за те, що він зробив моє життя таким, яке воно є зараз. Я вирішив, після того, як пішов на іншу кафедру, вирішив спробувати себе в іншій дисципліні, в економічній, і вступив на другу вишку у
КПІ також, звісно, патріотизм, на маркетинг. Працював в одній з перших, це було десь 11-12 рік, SMM тільки з'явився, ніхто ще не знав ні про SEO, ні про інші соціальні якісь технології. І я працював в одній з перших компаній, яка спеціалізувалася саме на соціал-медіа-маркетинг. Ми писали пости, ми вели рекламні кабінети, я думаю, оп, поступлю в КПІ на маркетинг, щось десь нахватаюсь, реклама, прикольно, це можна інший слайд навіть вімкнути. Для цього. Це я вже випускаюсь, отримую магістратуру з маркетингу, але ну, знову ж таки, дякую КПІ, і я певним чином зараз не маркетолог, не рекламщик, не СММщик, і це дуже добре. Я б не міг зараз себе уявити маркетологом, хоча в університеті, де я навчався, там були дуже круті спеціалісти, які підказали самі по формулюванню меседжів. Ну, мені вже тоді цікаво було, мабуть, з точки зору відео і подачі візуальної інформації з якоюсь там маніпуляцією увагою або ще щось таке. І коли, може, не зовсім точно хронологічно, але ось по слайдам я так собі вирішив, я вирішив, що КПІ багато мені дав, і я теж потрібен щось давати цьому університету. І на наступному слайді, відео, да, дуже рекомендую відео, є в мене про те, що я тільки скоро казав, більш подробно, теж на школі абітурієнта одного з минулих років, що якщо не в науку, Олексія Шемленка, оцю всю історію я там розказав більш подробно, давай далі. І я вирішив рекламувати університет тим, що я всю свою творчу енергію, всю свою нездатність до науки, я все ж таки вважаю, що це я не зміг в науку, а не наука відвергла мене. Я вирішив піарити КПІ і випльоскувати цю всю енергетику на сцені. Це тоді у нас був КВН, зараз є Ліга Сміха. Ми грали в факультетській команді, ми перемагали. Ми грали в Лізі Києва, в Лізі області Київської. Ми приносили славу університету, ну як ми там фантазували собі. І намагалися таким чином піарити свій вуз, піарити свій факультет. Але КВНщикам я теж не став. Дуже швидко прийшло розуміння, що КВН – це така показуха, це трошки конвеєр творчості, що це навпаки тебе не розкриває, а замикає в певні рамки, що це спроба взяти талановитих людей і їх якусь енергію запихнути на конвеєр ради піара дядьок, які оплачують, які заказують музику, грубо кажучи. Тому теж дякую КПІ, що я зараз не КВНщик, і не Ліга Смішник, і ніде не в рабу у продюсерів або не в шоу-бізнесі, в якому я, з яким я вже з іншого боку трошки стикнувся і зрозумів, що там теж ну, така доволі токсична, як для мене, такого всього ніжного атмосфера. Далі. Тому я вирішив, що окей, я буду не на сцену, я буду за сценою. В КПІ було дуже, тоді з'являлось багато крутих якихось тусовок, від наукових до дозвілля. Це були якісь перші флешмоби, перші конференції. Ну, можливо, вони не перші, але вони, на нашу точку, з нашої точки зору, були недоосвічені. Не хватало медійки, не хватало якоїсь певної міри висвічення гарного цього іміджу, створення візуального іміджу університету і всього того, заради чого ми вступаємо в вуз. Бо, ну, не всі, звісно, але багато хто дивиться, наприклад, тусовки університетські, дивиться американські фільми, де всі на візочках так грають, катаються на день першокурсника. І КПІ теж, він був таким самим вузом, але про це ніхто не казав. Ми такі, вау, ми зараз покажемо, що тут і наука існує, і круті студентські квартирники, туси, фестивалі проходять, і якісь низові ініціативи. Трошки пізніше з'явилося таке поняття, як низова ініціатива, і ми теж, як КПІ ТВ, були, і зараз КПІ ТВ залишається однією з довготриваліших, ну, найстаршою та найживучішою низовою ініціативою. І ми стали показувати це все людям. І тому я зрозумів, що я літописець. Давай далі. Ми знімали просто все, і з часом поряд в нас виникла така певна тусовка, яка цікавилась телебаченням, та яка цікавилась блогами, відео, монтажом, стрімами, інженерною творчістю.
І вся ця тусовка, вона спочатку була кіногуртком, потім студентським рухом, потім ми просто, це було дуже-дуже-дуже багато завзятих студентів, які, яких у певний час замітила адміністрація, сказала: вау, круто, ви показуєте таке класне, ви піарите наш вуз. В мене дуже багато історій від студентів, які прийшли, які не тільки дізналися через КПІ ТВ про університет, а які, в принципі, прийшли в університет, щоб попасти в КПІ ТВ, але це зараз те, щоб без зайвого пафосу, я вам просто пораджу подивитися, є в нас такий формат, КПІ 20, 12, 13, 14, 16, 17, 18, це вижимка така, як у Google Review, всіх подій, які відбувалися в цьому університеті. Це дуже цікаво для вас, якщо ви ще не знаєте про університет, дізнатися, як воно все розвивалося, як воно все неслося, і як круто тут іноді може бути. І певним чином ми в якийсь час створили цей медіапростір, медіапростір КПІшного Київського політехнічного університету, не імені Сікорського. Давай далі. З часом в нас з'являлися так як ініціатив багато, КПІ – це маленька модель країни, дуже різні студенти з різних областей, з різними поглядами, з різними науковими або там творчими амбіціями, інтересами, прочим, все це хотіли висвітлювати певним чином, нам все було цікаво, і ми не цензурували контент. Ніколи не цензурували, не старались допомогти кожному, з'являлися певні такі знімальні, продюсерські, якісь репортажні групи, це дуже цікавий процес, і це певним чином на якомусь еволюційному етапі це переросло в школу таку, в окремий такий факультет, без факультету, в університеті. В нас з'явилися вже офіційні школи, там операторка, монтажка, старші ребята вчили молодших ребят, стрімери вчили ті, хто там тільки приходив стрімити. Наприклад, я б ще хотів вам порадити переглянути такий мюзикл, який зробили понад 200, а то й десь близько 300 студентів в цьому брало участь. Це наш такий найбільший проєкт, мабуть, за всі часи існування. Він не зовсім про КПІ, це певна метафора, це певна думка сценаристів та режисерів, хлопців, які тут навчалися в той час. Я дуже-дуже вдячний КПІ, що ми змогли його зняти. Якщо деякі тези з цього мюзиклу, незважаючи на те, що він був знятий там 5-6 років тому, а може я щось путаю, але вони живуть і досі. Далі. В принципі, КПІ ТВ розрослось, люди різні, я ж кажу, тусовка вийшла за рамки керованості, це був живий організм, це був мікроуніверситет в університеті, і рано чи пізно з розвитком технологій з'явилися певні сайти і певна інформація щодо декларування, і пішов у нас тренд на перевірку декларацій чиновників або на видатки, але це вже все розказав Ваня Ніколенко. Я теж, як літописець, спостерігав цей процес. Я вдячний Вані, що він пожалів КПІ ТВ і не додав до оцього списку медіа, але вже пізно жаліти КПІ. Ваню не вигнали з університету, зате мене звільнили з університету. Я вдячний і КПІ, і Вані, що мене нарешті з університету все ж таки звільнили. І це було, давай далі. Це був дуже такий поворотній момент в моїй історії. Нас перестали пускати в корпуси, прямо через десь півроку витиснили і сам проєкт з університету. І всі ці роки адміністрація, яка побачила, що тусовка вже не керована і не цензурована, почала зачищати інформаційне поле і там з 5-6 спроби зробила свій такий максимально стерильний проєкт, який висвітлює тільки позитивну частину. Як працюють медіа, які при чомусь або комусь належать, які не знизу,
як це образувались, а які були організовані. Вони висвітлюють певну думку, як все добре, як тут класно, за готовим сценарієм, за зрежисованими якимись думками. І ну, я тут нарешті зрозумів, що від мене всі ці роки хотіла адміністрація, який проєкт вона хотіла бачити. А ми дуже довго спілкувалися і співпрацювали з адміністрацією. Це були ну, дуже круті стосунки, коли студенти можуть себе проявити як блогери, як медійники, як оператори, монтажери, інженери, стрімери. І плюс ще навчатися в якомусь своєму факультеті. Тому що медіа за останні 10 років дало ну, такий дуже стрімкий розвиток. І зараз відеоконтент вийшов ну, завдяки технологіям там, на перший план. І теж дякую ОКПІ, що дав мені це зрозуміти. І як тут вже казав один з спікерів, коли ти дуже багато чого робиш безкоштовно, то ти потім ще більше можеш робити, але вже коштовно. Ну, але знову безкоштовно. Але в іншій тематиці. Але дякую КПІ, що я нарешті вирвався і зрозумів, що є життя, і за рамками університету. Давай далі. Ну, собственно, отак виглядало моє життя після університету, так воно і зараз виглядає. Це постійні площадки зйомки, тут не будемо дуже багато зупинятися, але, знову ж таки, певні напрацювання дали великий досвід. І ну, в якийсь момент я зрозумів, що цінюсь як професіонал на ринку, але мені цього мало. Тут нема чого покращити, тут і так багато професіоналів, хочеться десь іти, де можна якось ну, цю еволюційну здатність проявити. Давай далі. І тоді в нашому житті трапився медіахаб з Київським палацем дітей та юнацтва. Ми створили оцю саме медіалабораторію, про яку казав Ігор, і дали, ну, мали можливість зробити декілька гуртків. Спочатку це було 4 гуртки, зараз це велика така лабораторія медійки на 16 гуртків. Ми вивчаємо з дітьми, ну, як конкретні спеціальності, типу операторство, монтажерки, сторітелінгу, там, анімації, діджитал-арту та інші такі професії, які досить затребувані. Ми ще взяли собі таку концепцію, що в нас мають викладати не викладачі, а люди з професії, які працюють, ось я там працюю режисером, ось я повинен типу, розказувати дітям, ну, це старші класи в основному, як працює ринок, як працює взаємозв'язок між людями на площадці, як робити там свій контент від нуля до готового якогось блогу, тому що діти теж все це бачать краще нас, вони ще швидше поринають. Ви, ну не діти, це вже ви, як і виросли. Вам не треба пояснювати, наскільки швидше ви розумієтеся на всяких тіктоках, ніж минуле покоління, і ніж ті сови, які навчають в школі змій. Але ну давайте трошки ще далі, не буду зупинятися. І також друга така в нас була концепція, що це мають викладати студенти, тобто які ще самі вчаться, яким ще прикольно передавати знання. І це теж така одна із тез, мабуть, мого виступу, що навчатися самому набагато зручніше, коли ти навчаєш когось. Тобто постійна ця циркуляція знань, вона ну, певним чином вам дає завжди триматися на якомусь рівні, завжди бути професіоналом в незалежності від сфери, яку ви обрали. Ви закріплюєте свої знання і є от викладання такий тонкий момент, що ти ніколи не хочеш, щоб учень якось тебе піймав, і тобі потрібно, щоб ти шарив у всьому, і щоб ти знав дуже багато, і воно стимулює, і ну, ти завжди тому, як вчитель на одній мові з учнями, з студентами. Давайте далі вже, режисер.
Після медіахабу мені вдалося спочатку в рамках освітнього експерименту, а тепер на постійній основі викладати у школі. І дуже велике в мене було розчарування і таке здивування, коли я зрозумів, що це та сама школа, в яку я ходив колись. Тобто це від дзвонка до дзвонка. Багато хто приходить уже в 10-11 класі, вони вже приходять такі затуркані, що вони просто як на роботу туди. Ти прийшов, відсидів, пішов, прийшов, відсидів, пішов. Хотілося змінити цю концепцію, наш підхід до учнів трошки в іншому. Ми намагаємось з ними спілкуватися, відкинути оцінки і давати через ту спеціальність, яку ми даємо, там, медіаосвіта, медіавиробництво, відеомонтаж, продакшн, воно в цілому дає таку оболонку, через яку можна, в принципі, говорити про якийсь там кругозор або про пізнання світу через відеомонтаж, наприклад. Тобто ми можемо монтувати щось на різні тематики і поступово розмовляти про речі, які ми там затрагуємо в тому сюжеті. А всі діти зараз мріють, всі школярі, вся молодь мріє бути блогерами, багато хто, і світ змінюється в цю сторону, і тому навчитися робити це професійно, круто, залишатися робити це в Україні і впроваджувати медіатехнології в освіту, це ось і стало наразі тим, що дає реалізувати цю ось наснагу до покращення чогось. Покращення. Давай далі. Ми на наших уроках можемо навчатися там і по відеоіграм, і грати з дітьми, робити ролики про Майнкрафти, і вони мені захищають композицію по GTA, ми аналізуємо там алгоритми якісь, робимо експерименти з бульбашками в Тіктоці, ми вивчаємо там будь-які технології, які з'являються на ринку. Гнучка програма дозволяє якраз робити щось актуальне, щось прикольне та круте, що це зацікавить і школярів, і через що може надати якесь знання. Тому я до чого це все, я дуже закликаю тих, хто певною мірою відчуває, що він вже досяг якоїсь певної границі у якійсь сфері, або ще не досяг, але йому цікаво себе перевірити, дуже вас закликаю викладати. Десь на курсах, в тренінгах, на школах освіта, вона має бути конкурентною, вона має бути постійно динамічною в розвитку, вона має бути боротися одна установа з іншою, а інакше буде КПІ, в якому нікому нічого не треба, і ти в якихось рамках, неважливо, ти викладач або ти студент, але ти повинен приходити, щось робити, уходити, приходити, щось робити, уходити, заповнювати звіти або отримувати оцінки. І це все не дуже ок, освіта повинна спонукати тебе до розвитку постійного. Те, що сьогодні казали, long life learning, одна з найправильніших та найперспективніших концепцій, це вже всесвітній тренд, освіта впродовж життя, ніколи не треба зупинятися, завжди треба розвиватися, качати себе, кожен день треба узнавати щось нове. Давайте далі, вже буду трошки закінчувати. Актуальним має бути навчання. Так, трошки фоточок з наших уроків. Окей. І далі. Це те саме, про що я розказував. Бачите, в мене доклад по месникам, аналіз карти PUBG на уроці, відеозйомка з дронів далі. Але умови в школах ось такі. Ми ставимо ноутбук на парту, і хтось з учнів роздає інтернет, і ми дивимось, наприклад, курси Едери. Давай далі. Це все ілюструє. Окей, я про це все вже розказав, просто трішки фоточок. Все, шукайте, кричіть, кайфуйте. Ні, це не треба. Або підписуйтесь ще й на Київ Vibes. Тут ми теж намагаємось зробити щось краще. Це медіа, яке призване покращити ситуацію в Києві, на районі. Шукайте, кричіть і насолоджуйтесь тим, що робите. Це теж важливий поєнт. Про багато чого вже казав.
казали минулі спікери, і про безкоштовну роботу в університеті теж багато чого сказано. Це теж такий крутий досвід. Все, дякую. Надіюсь, я вклався. Така лірична доповідь. Вопрос від мене. Нужно ли заканчивать ХТФ, чтобы открыть свой медиапродакшн? Ну, получается так. А ФММ после этого обязательно? Или это опционально? Зараз вже тренд на певна бульбашка на відеопродакшени, вона пройшла. Зараз вже багато і компетентного, і некомпетентного на ринку. І мені здається, що відеопродакшн це ось ближче ось до моєго покоління. Зараз всі. Ну, вже і не айтішники. Зараз треба не створювати відеопродакшн, а створювати генеративно-агресивні нейромережі, які будуть в якійсь сфері життя там щось автоматично тестити, створювати. Ну, знову ж таки, я дуже багато, я зі всіма своїми учнями, є такий сайт, я, на жаль, не включив його до презентації, але він називається англійською, яка ймовірність, що роботи замінять тебе. І там вводиш будь-яку професію, яку ти хочеш протестувати, чи замінять в ближайшому майбутньому тебе роботи, якщо ти цим їм працюєш. Ну, там, вводиш трейдер там, або вводиш драйвер, 99% замінять роботи. І там є топ-професії, які, скоріш за все, теж залишаться. І якраз ось той, хто буде навчати нейромережі, буде завжди буде, знову ж таки, в якомусь вигляді педагогіка, в якомусь вигляді медицина. Просто воно все стане більш роботизованому та з проникненням ще глибшим IT. І якщо я не помиляюсь, там є якийсь такий смішний в топі пункт, типу коучей або особистих тренерів. Там десь в топ-15 навіть є гадалки, ці провідниці, те, що ніколи не вимре. Дуже цікаво іноді ось вбивати і дивитися. Зайдіть на цей сайт, подумайте, ким ви хочете стати, вбийте і трошки так пофантазуйте. Може, треба пошукати десь на стику професій, або десь поряд, або врахувати нові технології. Ось зараз бачите, у нас тут сьогодні виступав IT-скалолаз, IT-медійник, хто там ще був, IT-дизайнер, да, коротше, а я їх ще знав просто скалолазом. Просто, Піхарович – IT-філософ. IT-Піхарович – наше все. Да. Спасибо, Леша, за длинную lifestyle motivation story, всю історію життя, которая должна мотивировать людей двигаться. Вступати в КПІ, КПІ вам дуже багато чого дасть. В першу чергу боротися, звісно, і зрозуміти, як своє місце в житті знайти. Окей. Так, дякую. Подписуйтесь на КПІ ТВ, подписуйтесь на канал Леши в Телеграмі. Він пише там дуже нечасто, але завжди інтересно. Ах, оставте. Всі ссылки будуть в каналах.